Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. Зарубинецький спиртзавод скидає відходи виробництва на поля Новиківської сільської ради і забруднює річку Гніздечна. Члени громадського об'єднання «Автоєвросила Тернопіль» під стінами Кабміну вимагали від влади знизити податок при ввезенні авто з-за кордону в Україну. У другий день всеукраїнського турніру з літнього біатлону учасники змагались у спринтерській гонці зі стрільбою та олімпійському бігу. Члени громадської організації «Автоєвросила» сьогодні відповіді від влади не отримали. За словами учасника акції протесту, керівника громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» Ігоря Красновського, завтра знову прийдуть під стіни Верховної Ради. Ми перенесли все на завтра, тобто ми залишаємося далі. Тому що завтра має бути екстрене засідання от Верховній Раді, вони мають вирішувати питання цього закону. Відповідь, скоріше за все, що буде завтра. Зазначу, сьогодні о 9 ранку у Києві під стінами Кабміну та Верховної Ради України члени громадської організації «Автоєвросила» розпочали безстрокову акцію протесту. За словами учасника акції, керівника громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» Ігоря Красновського, автомобілісти вимагали від влади знизити податки при ввезенні авто з-за кордону в Україну. Також вони хочуть, щоб влада відмінила ухвалення постанови, згідно з якою Кабінет міністрів надав дозвіл поліції перевіряти автомобілі на іноземні реєстрації та застосовувати до них штрафні санкції. Через заборгованість гарячу воду тернополянам наразі не відключатимуть у зв'язку з частковим отриманням номінації на природний газ від «Нафтогаз України». Про це нам повідомив менеджер з адміністративної діяльності «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води із врахуванням графіку відключення котелень на ремонтний період. Зазначу, на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомляли, що через заборгованість підприємства за послуги гарячого водо- і теплопостачання саме 50 мільйонів гривень з 10 липня постачання гарячої води припинять. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з 10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам. Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. Зарубинецький спиртзавод, що у Збаразькому районі, скидає відходи виробництва на поля Новиківської сільської ради і забруднює річку Гніздечна. Про це нам повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. Наша знімальна група побувала у двох селах Збаразького району, де протікає ця річка, а також поспілкувалась із головою Новиківської сільської ради. Це поле села Новики, яке орендує підприємство «Тернопільська виробнича будівельна група». Сюди Зарубинецький спиртозавод вивозить відходи виробництва. 8,3 гектара площі вкрито товстим шаром засохлої барди. Подекуди вона завтовшки 20 сантиметрів. Сільський голова розповідає, що Зарубинецький спиртозавод вивозить сюди відходи без будь-яких погоджень.
Ніяких дозвільних дозволів на викиди забруднюючих речовин не було укладено. Оскільки дані земельні ділянки, частки паї, на які потрапляють відходи виробництва Зубинського спиртового заводу, обробляє товариство з меж відповідальності «Мрія Фармінг Поліса», то мною було написано клопотання на адресу керівництва тої компанії сільськогосподарської. Відповідно, вони звернулися з листом на голову Тернопільської обласної державної адміністрації, голову Ізбаразької районної державної адміністрації, начальника державної екологічної інспекції області Ференцу, прокурора Тернопільської області, старшому раднику юстиції першу, начальнику головного управління національної поліції Богомолу. Ну, відповідно, копія державного підприємства «Зубинський спиртовий завод», що, зокрема, жителі села Новики, і от сільський голова неодноразово зверталася зі скаргами на незавказані законні дії Зарубинського спиртового заводу про те, що проводять викид відходів виробництва на їхні земельні ділянки частки паї, які перебувають в оренді товариства «Мрія Агрохолдинг Поліс». Відповідно, була створена комісія при голові Зберезької районної державної адміністрації, виїжджали на місце викиду цих відходів, про що було складено відповідне акт обстеження даної території. Але от, наскільки ви маєте змогу бачити, випадки викидів відходів виробництва і продовжується і по даний час. Житель села Опрілівці Михайло Шиманський розповідає, що через викиди спиртозаводу зникла риба у річці Гніздечній. Такі карасі лежать на берегу, мертві. Від чого воно? От тут вода тече і туди попадає. А в нас то взагалі риби нема. Там воду щебули, прорвало, все пішло сюди. Смердить, не Бог борони. Це Зарубинецький спиртозавод. Заступник директора Ігор Голяс пояснив, що підприємство вивозить відходи лише відповідно до укладених угод. То є заключення, певні висновки, зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Місце скупчення відходів виробництва спиртозаводу обстежили фахівці Державної екологічної інспекції. На місці події дійсно ми побачили, що на горі, на певній земельній ділянці, повністю налита земельна ділянка десь об'ємом приблизно 10 гектарів, вона залита цими відходами. І вона має такий уклін, що ці всі відходи, в принципі, з дощом мають можливість потрапляти у річку Гнізна. Через то взяли проби води в річці Гнізна до місця можливого скиду і після місця можливого скиду для того, щоб підтвердити або заперечити факт попадання туди тої борди. По землі так само взяли зразки землі для того, щоб сказати, чи земля забруднена, чи не забруднена відносно з фоновими концентраціями. Якщо будуть такі порушення, будемо направляти матеріали до органів поліції. Керівник обласної держекоінспекції Едуард Ференц каже, висновки досліджень нададуть упродовж 2 тижнів. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У селі Білокриниця Зборівського району завершили усі планові оздоровчі заходи щодо африканської чуми свиней. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби в області Наталія Грисько. Зазначу, в області на обліку є 2 пункти, де зареєстровано спалах африканської чуми. Це села Антонівці і Стіжок Шумського району. У Стіжку провели забій 120 голів свиней і відібрали біоматеріал. Його направили у Львівську регіональну державну лабораторію ветмедицини, де діагноз африканська чума підтвердили. Наразі перед заїздами у населений пункт функціонують поліцейські блокпости, проводиться перевірка та дезінфекція коліс автотранспорту, який пересікає блокпости. І у селі Антонівці Шумського району теж триває карантин. Там спалах африканської чуми зафіксували 12 червня. Тоді заразилась 1 свиня. Поліцейські розшукали неповнолітніх дівчат, які пішли із Кременецького санаторію вночі 11 липня. Про це нам повідомив речник Нацполіції Тернопільщини Сергій Крета. Зазначу, 16-річна Марія Яцуляк була на оздоровленні в Кременецькому психоневрологічному лікувальному закладі. Разом із нею самовільно покинули територію і 15-річна вихованка Бережанської школи-інтернату. Наразі поліцейські передали дівчат під опіку вихователів оздоровчого санаторію.
Завтра до Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункер Музу» організовує фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів-учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту. Виставку світлин фотографів-учасників відкриють того ж дня о 20-й годині. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалося подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, а саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомість, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен охочий зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. На навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому, що поблизу Тернополя, завершився 2-й день всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України. Сьогодні 70 хлопців та дівчат від 12 до 17 років з Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської областей змагалися у спринтерській гонці зі стрільбою. Також провели змагання для дітей від 4 до 11 років «Хто ти – майбутній олімпієць». 25 учасників бігли 500 і 200 метрів. Учасники всеукраїнських змагань з літнього біатлону змагаються у спринтерській гонці зі стрільбою на дистанції 3 кілометри. Спринтерська гонка, тобто стрільба на 2 рубежах – стрільба лежачи і стоячи. Спринтерська гонка включає серед юнаків дистанцію 3 кілометри. Після кілометра стрільба лежачи, якщо відстрілюють штрафними кругами, 75 метрів штрафний круг, стрільба стоячи і третій круг фінішний. Також на біатлонній базі проходять обласні змагання для дітей віком від 4 до 11 років «Хто ти – майбутній олімпієць». Дівчата та хлопці біжать на дистанції 500 метрів без стрільби. Стартували 14 хлопців 2007, 8, 9 та 10 років народження. Вони мають пробігти 500 метрів. Наймолодші учасники змагань «Хто ти – майбутній олімпієць» разом з батьками біжать 200 метрів. Серед них 4-річна Вікторія Тарасюк. Сьогодні буду бігати. Судді фіксують час учасників обох змагань і визначають переможців. Призерів нагороджують медалями, грамотами та подарунками. Учасникам обласних змагань «Хто ти – олімпієць» вручають блокноти та значки Федерації біатлону України. Я бігла крос дистанцію 500 метрів і зайняла 2-е місце за стрільбу вчора, а нині за 2-е місце за крос. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зазначив, вчора учасники всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України змагалися у дуельній стрільбі. Найкращі результати показали спортсмени Львівської і Тернопільської областей. Ну, я перше стріляла погано, переживала, дуже руки тряслися, а потім в мене все було добре. Я ще не думала, що я попаду в фінал, але впала і 2-е місце. Задоволений, добре вистрілявся. А які результати там час? Час 21:12:01. Спочатку, звичайно, могло бути і краще, але так, я задоволена. Відстрілялася 2-ю стрільбу на 0 і 1-е місце зайняла. Я дуже задоволена своїми результатами. 2-0. Мені здається, це хороший результат. Задоволена. Завтра, в останній день змагань, хлопці і дівчата бігтимуть на лижеролерах. 12 команд взяли участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу серед спортсменів з вадами слуху, який відбувся у Пущі-Водиці. Про це нам повідомив директор Тернопільського інваспорту
Олег Ющишин. Від Тернопільського центру і спортшколи виступили дві жіночі та одна чоловіча команди у віковій категорії до 21 року. Команда у складі Марії Михальчук і Софії Яцькової стала срібним призером чемпіонату, а пара Вікторія Антонюк і Вікторія Чубата здобули бронзу. У змаганнях серед чоловіків наші Андрій Грушка і Олег Петлюк стали бронзовими призерами чемпіонату України. І на завершення прогноз погоди. Завтра на Тернопільщині задощить. Місцями можливі сильні зливи і град. Під час грози шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 13 до 14 градусів тепла. Вдень позначки термометра піднімуться до 26-28 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на сьогодні у мене все. Завтра о 7:30 інформаційний день. Разом із вами розпочинатиме Світлана Шумна. Я ж прощаюся з вами і бажаю мирного вечора. Побачимось.